Художниця з Білорусі Тетяна Цимбарецька проводить для дітей майстер-клас написання народної української ікони на склі. Їх селяни перемальовували на склі з надрукованих святих образів. Обводили спершу сумішу попелу з олією, а потім розфарбовували в яскраві кольори рослинними барвниками. Діти з недільної школи використовують маркери та олійні фарби. Разом з дітьми іконопису навчається місцевий священик, настоятель замкового храму отець Петро. Якщо, наприклад, людина вміє робити це, людина творить, людина душею це пише, скажімо так, появляється натхнення, ну, я так думаю, під дією Духа Святого, і твориться якась ікона. Священник каже, у хаті його батьків були і канонічні ікони, і народні. Були і такі, ну, знаєте, час проходить, і зараз от приїхали додому до батьків, вже познімали ці ікони і купили, ну, такі, скажімо, я приїжджаю, я на них дивлюся, ікона гарна, кольори підібрані, але там якось, ну, нема душі в цій іконі. Зараз у музеї заповідниками живіш експонуються ікони Тетяни Цимбарецької, більшість написані на склі. Художниця каже, займається іконописом 6 років і 4 з них пише українські народні ікони на склі. До того художниця писала образи в візантійському стилі. Візантійські ікони. Не може бути таких квітів і не може бути такого намиста в Богородиці, як в нашій. Вона схожа на мати. Тому вона дзвінка, вона щира, вона наша. Вона відображає і наш бит, і нашу любов до батьків, наше кохання, нашу любов до того, що оточує, до всього світу, ну і, звичайно ж, віру до Бога. В ній все. Ікона на склі або ж народна чи хатня ікона – не канонічна ікона, вона ніколи не використовувалася для богослужіння, тільки для домашньої молитви. В діючій експозиції є і візантійські ікони, написані художницею на дереві. Тетяна Цимбарецька каже, везла деревину з Білорусі. А це з моєї родинної хати. Брат почав робити ремонт, і коли він зняв ці дошки, я поняла, що вони для творчості, вони для ікон, а не для костра. І дуже дивно було, коли я їх везла через таможню, дивитися в обличчя митників, які не розуміли, чому ці дрова їдуть в Україну. Виставка експонуватиметься після Нового року, а майстер-класи для відвідувачів недільної школи художниця планує продовжувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.